Повітряна куля, тепловий аеростат або ж монгольф'єр. Саме з цього літального апарату розпочалась епоха повітроплавання. Нині повітряні кулі є частиною авіації. Кожна має свій реєстраційний номер, а пілот отримує відповідну ліцензію. Курси тривають теоретично до 2 тижнів, а далі практично рік практики. Потрібно 16 годин курсантських нальоту зробити, а потім вже здаєш екзамен і інструктора тебе допускають до самостійного виконання польотів. Пілот Віктор Яремко з Києва. Тепловим аеростатом навчився керувати 5 років тому. Одного разу подарував дружині на день народження політ на повітряній кулі. Ми політали, розпитали у пілота, що потрібно, щоб стати пілотом, де навчається. Повітроплавання – задоволення не з дешевих, поза як і куля, і саме спорядження, та й газ дороговартісні. І що для глядачів розвага, для професіоналів – серйозна справа. Для того, щоб аеростат здійнявся в небо, потрібні точність та злагодженість роботи цілої команди. Це розраховується за спеціальною формулою, вага, яку може підняти аеростат відповідно до погодних умов, до температури навколишнього середовища, до тиску. Пілот каже, подекуди люди думають, що літати на повітряних кулях можна де завгодно і коли заманеться. Насправді ж це не так. Повітроплавання безпосередньо залежить від погодних умов. Ми аналізуємо сам прогноз погоди з багатьох ресурсів і тоді приймаємо рішення виконувати політ або не виконувати. Якщо є хоча б найменші сумніви, то політ переноситься. Від різновиду кулі залежить і висота польоту. Є аеростати, які наповнюють гарячим повітрям, є такі, що газом. Ми піднімалися найвище на 2500 метрів, це ми піднімалися з парашутистами. Одним із центрів повітроплавання в Україні є місто Кам'янець-Подільський. Тут двічі на рік відбуваються фестивалі теплових аеростатів та змагання серед пілотів. А подивитися, як барвисті кулі пролітають над середньовічною фортецею, приїздять охочі з різних областей України.